чорний, червоний, зелений, жовтий, обліпиховий, трав'яний, а також... Чай з імбирем, звичайно, водичка, лимончик, імбир, все трошки підігріти, додати меду в тепле. І все, чудовий чай. Певно, немає у світі людини, яка б не куштувала чай. Його п'ють, щоб зігрітися, підбадьоритися, а також чаєм лікуються. Так, але на шиповник дуже піднімає імунітет. Для багатьох ужгородців чаювання – це особлива процедура. Хтось знайомиться за чашкою чаю, а хтось влаштовує теплі сімейні вечори. Зазвичай, коли похолодає, добре випити чаю теплого. А так, любимо сім'єю. Який у вас улюблений чай? Ну, в мене такий чорний, класичний, ну, інколи фруктовий. Який любиш? Зелений. Грінфілд чорний. Мало хто знає, але чай має свій міжнародний день. Його святкують 15 грудня. Метою проведення Міжнародного дня чаю було заявлено привернення уваги суспільства і політиків до проблем продажу чаю, а також популяризація цього напою у світі. Також 15 грудня була прийнята Світова декларація прав працівників чайної індустрії. А історія чаю бере свій початок у стародавньому Китаї. Існує безліч легенд про те, як він з'явився. За одним із переказів, відкриття цього напою належить імператору Шаньнуну. З того часу чай став національним напоєм Китаю. Шаньпуер і часово сравнім з шупуером. Один такий більш червоний, він термічні технології производства зв'язана з термічним воздействием. Этот сирой, ближе к зеленому чаю. Ці чаї ужгородець Армен привіз саме з батьківщини чаю, із Піднебесної. Це справжні чаї. Чоловік, каже, зацікавився процедурою чаювання 10 років тому, коли спробував справжній чай. Відтоді зайнявся чайовим бізнесом і чай п'є тільки під настрій. Є чаї, які воздействують охлаждаючі, тобто зелені чаї, а є чаї, які воздействують нейтрально. То есть улуны, то есть они вроде бы и не охлаждают, но и не согревают. То есть такие более есть чаи. Вот Шаньпуэр, он в принципе, наверное, слегка теплый. Наверное, сейчас наиболее красивых чаев, что у меня есть. Можете так приблизить, просто очень красиво выглядит сама иголочка. Этот чай хорошо сейчас пить, то есть он будет согревать. Он слегка будет давать энергию. Допустим, шупуэр – це більш енергічний чай, і його вечором я би не рекомендував пити. І процес справжнього чаювання особливий. Кожен різновид чаю має дарувати певний настрій, а ще має свою функцію – підбадьорення, заспокоєння або лікування. І щоб відчувати справжній аромат, смак та емоції, які дарує напій, потрібен і особливий посуд. Столик для чайпіття – чабань. На ньому удобно пользоваться, потому что тут есть стол для воды, сосуды для заваривания, классическая гайвань, чайник. Можем сначала согреть заварничек, гайваньку, согреем водичкой. Видите, можно в пиалке. Первую заварочку мы сливаем. У нас тут такая вот есть чайная фигурка. 10 секунд для первой заварки вполне хватает. Тут, я думаю, что уже можно слить. Тож, якщо ви не знали, як провести сьогоднішній вечір, то от вам ідея. Зберіться в родинному колі із чашечкою вашого улюбленого чаю. Це не просто зігріє, а подарує вам черговий привід побути з родиною. Головне, аби був хороший настрій та позитивні емоції.